Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 19 листопада. В студії працює Олександр Балух. Сьогодні говоримо про таке. Дочекалися ремонт дороги. Оновили капремонт садочка. Конкурс краси «Міст студентства» у Хусті. Дерев'яна церква – наймолодша пам'ятка. Розпочнемо випуск новин із ситуації на Сході. Протягом неділі бойовики відкривали вогонь 8 разів. Втрат серед українських військових немає. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Окупанти відкривали прицільний вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по позиціях об'єднаних сил неподалік населених пунктів Світлодарськ, Авдіївка, Красногорівка, Павлопіль, Водяне та Гнутове. Глава МЗС України Павло Клімкін заявив, що Київ веде дискусії із США щодо нових одиниць оборонного обладнання. При цьому міністр відмовився надавати будь-які уточнення. Клімкін підкреслив великий вплив сучасного західного озброєння на полі бою в Україні. Крім цього, міністр висловив переконання, що Україні необхідно розбудувати власні військово-морські можливості. За його словами, сучасна Україна підготовлена до реагування на ефективні провокації. Контрабандиста, який збив прикордонника, заарештували на 2 місяці без внесення застави. Таке рішення виніс Ужгородський міськрайонний суд 18 листопада. Суддя ухвалив рішення про тримання підозрюваного під вартою протягом 60 днів без права внесення застави для 34-річного підозрюваного Івана Магея, жителя Рахова. Нагадаємо, що прикордонника збив один із контрабандистів вночі четверга 16 листопада під час спецоперації силовиків. Згодом стало відомо, що збитий військовослужбовець 17 листопада помер у лікарні. Того ж дня 34-річний контрабандист, який скоїв наїзд та переховувався в Рахові, здався поліції. У вантажному поїзді після спрацювання службового собаки знайшли майже 3,5 тисячі пачок схованих сигарет. Потяг прямував із Полтавщини до Еперешке, Угорщина. Спробу незаконного переміщення тютюнових виробів через державний кордон попередили прикордонники відділу ТИСА у залізничному пункті пропуску Саловка. Нелегальний тютюн правопорушники приховали у конструктивних порожнинах колісних пар 7 вантажних вагонів. Наразі тривають заходи зі встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності. Виявлені цигарки загальною вартістю у 68 тисяч гривень вилучила митниця, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. І у продовження теми. 300 пачок сигарет на майже 10 тисяч гривень прикордонники вчергове виявили контрабандиста. Правопорушник на євро-номерах спробував за кордон вивезти партію цигарок. Його затримали на митному посту Ужгород. Громадянин України планував перетнути кордон зі Словаччиною легковим автомобілем Volkswagen Passat із іноземною реєстрацією через зелений коридор. Митники, запідозривши контрабанду, скерували автомобіль для поглибленого огляду. У результаті огляду в спеціально обладнаному тайнику виявили 300 пачок сигарет вартістю 9 334 гривні. На підставі статті 511 Митного кодексу України за протоколом про порушення митних правил цигарки та автомобіль вилучили. В Ужгороді відбулася позачергова сесія міської ради. Скликали засідання у зв'язку із тим, що міський голова Богдан Андріїв наклав вето на дію пункту 1.3 рішення 28-ї сесії міської ради 7-го скликання про надання та відмову у наданні згоди та складанні технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки на місцевості. Цим пунктом надавався дозвіл на складання технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки із подальшою передачею власність для будівництва та обслуговування будинку та господарських будівель і споруд на вулиці Собранецькій, 151, Холявіцькому. Однак 31 жовтня на комісії із земельних спорів щодо меж ділянок розглядалося звернення ОСББ Собранецька 147/1, і голова ОСББ повідомив, що частина земельної ділянки Холявіцького накладається на земельну ділянку цього об'єднання співвласників. Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування багатоквартир будинку ОСББ Собернецька 147/1 міська рада дала раніше, 15 травня цього року. Голосуванням на сьогоднішній позачерговій сесії депутати не подолали вето міського голови. Також вони розглянули ще два питання про зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста Ужгород на 2018-2020 роки та про зміни до бюджету міста на 2018. Більшістю голосів депутати підтримали ці проекти рішень.
На міжнародній трасі М-23 Берегово-Виноградів-Велика Купання загальною протяжністю 45 кілометрів дорожнє покриття було у жахливому стані, скаржаться водії. Автошлях має стратегічне значення для всього Закарпаття, і цього року ремонтні роботи таки стартували. На окремому відрізку від Вилука до Купання, а це близько 29 кілометрів, працює дорожня техніка. Деталі у сюжеті. Дорожнє полотно міжнародної траси М-23 Берегово-Виноградів-Велика Купання, загальна протяжність якої понад 40 кілометрів, давно потребувало оновлення. Шлях має стратегічне значення для нашого краю і України в цілому. Цього року ремонтні роботи тут таки стартували. Цього року ми приступили і об'явили тендер від Вилука до Купані, де був самий жахливий участок. Неодноразово виникали суспільні напруги, були перекриття цієї траси. Вона дуже важлива для регіону нашого, для Закарпатської області, в тому сенсі, що вона пропускає і по ній їдуть усі великовагові транспортні засоби. Вона в зв'язку з тим, що Берегово не спроможне із-за аварійного моста пропускати. Всі із пункту Дяково, з Вилука весь вантажопотік виїжджає на Н-09. Відтак, на окремому відрізку від Вилука до Купані, зокрема до стаціонарного посту дорожньої патрульної служби, де вище згадана дорога перемикається з національним шляхом Н-09, а це загалом на близько 30 кілометрах працює дорожня техніка. Відбувається поточний середній ремонт. Влаштовано три шари дорожнього одягу, регенерація, вирівнюючий шар чорного щебеневого покриття і зараз вирівнюючий шар дрібним асфальтобетоном А-20. Вартість одного кілометра такої дороги буде приблизно до около 12 мільйонів вартувати. Цього року ми зробили регенерацію, тому що основа була в жахливому стані. Чи сучасні нагрузки вона вже не витримувала. Її потрібно було укріпити якось. Багато тут, як ви бачили, лівньових каналізацій, багато мостів, труб, які потребували ремонту перед тим, як зробити вже верхні шари. Ця дорога буде завершена в слідуючому році. Наразі мова про вирівнюючі нижні шари дорожнього одягу, кажуть дорожники. Завершальним акордом його відновлення стане верхній шар вже року наступного. Звичайно, при продовженні фінансування розпочатого потужного проекту. До слова, цьогоріч джерелом фінансування став державний бюджет. Велику увагу приділив цій дорозі депутат обласної ради Мирослав Білецький, який включив як найпріоритетнішу дорогу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що роботи у нас вже підходять до завершення в цьому році. Підрядна організація, яка виконує роботи, взяла на себе великі зобов'язання виконати ці роботи в цьому році, маючи розуміння про те, що фінансування на цю дорогу в цьому році не передбачено в повному обсязі. Наразі підрядниками виконано робіт на суму 300 мільйонів гривень, а держава профінансувала поки 200 мільйонів. Завдячуючи депутатам Верховної Ради, в першу чергу я їм буду завдячувати, тому що вони підхопили цей проект, вони його лобіювали. Це Валерій Валерійович Лунченко, це Василь Петьовка, це Роберт Горват. Вони працюють таку дружню команду постійно на співпраці з Кабінетом міністрів. І, чесно говоря, мало хто вірував. Під час візиту Володимира Борисовича Гройсмана в Закарпатську область ми звернулися до прем'єр-міністра з проханням виділити кошти на ремонт цієї дороги. Він відгукнувся на наше прохання, запевнена в тому, що 200 мільйонів гривень цьому році буде передбачено на цю дорогу. Ми маємо вже розуміння, що близько 100 мільйонів гривень маємо дефіциту по виконаним роботам. Але ми переконані, що ці кошти до кінця року спільними зусиллями будуть направлені до Закарпатської області. Стартували ж роботи ще влітку з 12-кілометрової ділянки від Вилука до Виноградова. Далі продовжили ремонт від Виноградова до Великої Копані, а це 8,5 кілометрів. Наразі ведеться ремонт у самій Копані, як біля поста, так і по всій центральній дорозі села з облаштування всіх комунікацій та оновлення мостів. Цей проєкт є складовою по логістичному об'єднанню пунктів пропуску Європейського Союзу з основними артеріями України. Реалізація таких проєктів дає можливість Закарпаттю та й Україні в цілому розвиватися. Це залучення інвесторів, це залучення туристів. І взагалі дуже приємно їздити по таких дорогах, яких в нас ніколи не було. Варто зауважити, що окремий відрізок дороги М-23, а це той, що проходить через саме місто Виноградів, цього року оминули. Його планують відремонтувати у 2019-му. Більше про потужну дорожню реконструкцію у підсумковому випуску «7 днів».
Активісти громадської організації «ДОСТА Закарпаття» анонсували, що неподалік населеного пункту Нижні Ворота на трасі Київ-Чоп відбудеться акція «Непокори». Всього вони збиралися перекрити три головні траси в Нижніх Воротах, в Перечині і в Діловому. Хочуть учасники акції протесту лояльних цін на газ, бензин та європейське розмитнення транзитних авто, ще вимагають не завищувати цін на дрова. Газ скільки стоїть наш український? Де наші права конституційні? Газ підняли, дрова теж підняли. За що бабуся старенька має топити ту хату? З 11-ї години розпочали перекриття траси, вже за кілька хвилин тут кілометрові затори по обидва боки. І водії ніби розуміють учасників акції протесту та підтримують, однак, в кожну свої життєві ситуації, тож без сварок не обійшлось. Та я розумію, але є нюанси, які важливіші на даний момент для мене. Які? Та для це мій швагро, який лежить в лікарні, мені терміново до нього потрібно. Ось ця пані повертається з подорожі, була в Італії, їде вже 20-ту годину, каже, хоче додому. Ну чому люди вийшли на протест? Значить, є причина. В обласній адміністрації пояснюють, акція не зрозуміла, купа вимог, нічого чітко, реагувати на провокації не планують. Тарифи, пальне, енергоносії і так далі, це ж не тут приймається рішення. Чекають надії з боку поліцейських, а їх на акції протесту чимало, тільки 10 патрульних, однак кажуть, розганяти протестувальників команди не мають, адже акція мирна. Згідно чинного законодавства будемо реагувати. Будемо забезпечувати безпеку дорожнього руху та громадський порядок на даному відрізку дороги. Сьогодні було посилено дану станцію поліції. Протестували в Рахівському районі та на Перечинщині. Однак іще у цих населених пунктах акція тривала недовго. На міжнародній трасі Київ-Чоп активісти запевняють, стоятимуть на дорозі цілу ніч аж до того моменту, поки їх не почують. Смертельна ДТП на Рахівщині. Пенсіонер розбився на квадроциклі. Чоловік, рухаючись на великій швидкості, не впорався із керуванням та перекинувся. Аварія сталася 18 листопада між селами Косівська Поляна та Луг Рахівського району. Як встановили правоохоронці, 72-річний чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці. Також експерти встановили, що після аварії на чоловіка був здійснений наїзд невідомим транспортним засобом. За фактом ДТП поліцейські Рахівського відділення відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини та причини смертельної аварії. Закарпатські патрульні за добу зафіксували 4 ДТП. 3 із них в Ужгороді і одна на трасі Київ-Чоп. Та зловили 3 п'яних водіїв. Також екіпажі патрулів виїжджали по виклику 118 разів. 79 разів в Ужгороді, 35 у Мукачеві та 4 в Чопі. При цьому працівники патрульної поліції винесли 63 постанови та склали 9 протоколів. А про те, скільки людей гине на дорогах щороку, розповіли в ООН. Там озвучили шокуючі цифри. Кожного року в аваріях на дорогах у всьому світі помирає близько 1 250 000 людей. Від 20 до 50 мільйонів отримують травми. Про це повідомила Організація Об'єднаних Націй у Всесвітній день пам'яті жертв ДТП. Більша частина загиблих та постраждалих – це молодь. Так, автопригоди є основною причиною смерті молоді у віці від 15 до 29 років. Половина смертей у дорожніх аварій припадає на пішоходів, мотоциклістів та велосипедистів, повідомили експерти ООН. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року травматизм унаслідок ДТП може стати третьою основною причиною загибелі людей. Загалом же спричиняють аварії найчастіше перевищення швидкості, алкоголь та порушення правил техогляду. Департамент інфраструктури, розвитку та утримання мережі автомобільних доріг загального користування, місцевого значення та житлово-комунального господарства ОДА ініціює перед депутатами облради затвердити напрями діяльності та заходів на 2019 рік із виконання програми підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород» на 2017-2020 роки. Мета – це продовження діяльності та підвищення ефективності функціонування Міжнародного аеропорту Ужгород, забезпечення фінансування у 2019 році із обласного бюджету та за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку першочергових заходів, спрямованих на підвищення надійності та безпеки авіапідприємства, приведення аеропорту у відповідність до вимог першої категорії ІКАО. Реалізація заходів цієї програми у 2019 році здійснюватиметься за рахунок коштів обласного бюджету, Державного фонду регіонального розвитку та доходів підприємства і сприятиме створенню іміджу привабливого аеропорту для авіакомпаній
авіакомпаній за рахунок високого рівня обслуговування літаків та належної аеродромної інфраструктури, а також розвитку від туристично-оздоровчого комплексу краю. Позитивно впливатиме на його інвестиційну привабливість. На розвиток туристичної інфраструктури Закарпаття з держбюджету виділили понад 4 мільйони гривень. Кабінет міністрів України затвердив розподіл бюджетних коштів за проектами регіонального розвитку, які можуть реалізовуватися за рахунок коштів державного бюджету, отриманих від ЄС, в рамках виконання угоди про фінансування програми підтримки секторальної політики. Підтримка регіональної політики України, що пройшли конкурсний відбір, Закарпатська область отримала фінансування ряду інфраструктурних проєктів, реалізація яких забезпечить розвиток інноваційної економіки та інвестицій, сільських територій, людського потенціалу та туризму. У Хусті відбувся фінал конкурсу краси «Міст студентство-2018». Із 15 студенток-конкурсанток із різних місцевих навчальних закладів обрали одну – найвродливішу. На заході була і наша Вікторія Василинець, тому подробиці у сюжеті. Ей, друзі, Юлія Магонос, 15 років, місто Хусть. Справжня феєрія краси панувала в Хусті. Тут відбувся фінал конкурсу «Міст студентство-2018». 15 красунь студенток різних місцевих закладів вищої освіти боролись за корону й титул найвродливішої розумниці. Стартував конкурс зі знайомства з учасницями. Оскільки кастинг відбувся майже місяць тому, то у дівчат була нагода добре відпрацювати виходи, готувалися до фіналу не самі. Ціла команда фахівців та тренерів працювала над перевтіленням конкурсанток. Взагалі дуже важко спочатку, коли ти йдеш на кастинг, і ти просто боїшся, чи ти пройдеш, чи ні. Цілий місяць дуже було важко. Багатьом учасницям було важко просто дефіле. Постійно, ну, у нас були певні дієти, то зрозуміло вже всім. Ну, я думаю, що сьогодні буде прекрасне шоу. За лаштунками учасниці та їх рідні ділилися переживаннями та враженнями. Переживаємо, звісно, великі емоції. Переживається, як кожна мама за свою дочку. Вона дуже хотіла і дуже мріяла про це. Прекрасний проєкт, такий сучасний. Я думаю, це для дівчат великий такий плюс в житті. Під час конкурсу красуні дефілювали в стильному одязі, шубах та вечірніх сукнях, також проявляли свої інтелектуальні здібності. Краса, естетика, вона може бути як внутрішня краса духу, так само може бути і в фізичному плані, красиве тіло і тому подібне. Ми дуже раді приєднатися до такого заходу. Яскравим доповненням конкурсу краси стали відомі зірки. Світуть гаї, світе усе село. Чому ж любов так довго не світе? Подається доказівка, що майна була. Організатори поєднали їхні виступи з виходами конкурсанток, також аукціоном, на якому з молотка продавали охочим цікаві та унікальні речі. До слова, всі виручені кошти від продажу та кошти, які зібрали від проведення конкурсу, а це загалом 30 тисяч гривень, пішли на благодійність. Зокрема, на лікування 10-річного хустянина Богдана Фляшко хлопчик наразі бореться зі страшною недугою – пухлиною головного мозку. Найголовніше для нас було зробити добро для когось. Хотіло би, знаєте, відзначити ту красу, красу нашої української жінки, дівчини, яка в майбутньому буде матір'ю, яка буде дарувати ту любов майбутнім поколінням. Тому у нас самі найкращі дівчата в світі. Я благодарю главним вдохновителям сім'ю Валери і Маріни Лунченка за прекрасну ідею, за то вдохновення, за тот посил, який вони для нас сьогодні організували, провели і внедрили в життя. Власне, оцінювало конкурсанток компетентне журі, кожен з якого обирав свою фаворитку, тому визначити переможець стало для них найважливішим завданням. Я не знаю, як можна, за якими критеріями можна це оцінювати і як можна когось виділити, коли ці дівчата молоді, красиві, вони в них очі горять і палають, і сказати комусь, що ти, може, гірша за когось, і це буде неправда. Тому що, ну, насправді всі дівчата, вони старалися. Однак за правилами конкурсу краси необхідно було обрати переможницю. Нею стала 16-річна представниця Закарпатського лісотехнічного коледжу. Я взагалі не очікувала такого. Мені дуже приємно. Дякую. У мене просто емоції зашкалюють. Дуже щаслива. Валерія отримала не лише титул найвродливішої студентки, і дісталася головна корона та відповідний диплом. Вона отримала ще цінні подарунки. Також серед конкурсанток журі обрало першу і другу віце-міс, міс глядацьких симпатій, міс фото, міс фітнес, які теж не пішли з конкурсу з порожніми руками.
Очень рада победительнице. Она действительно достойна первого места, так же, как и вторая и третья. Все девчонки прекрасные, талантливые, красивые. Свято грації, вишуканості та краси стало незабутнім не лише для дівчат-конкурсанток, а й для організаторів, всіх членів журі та жителів Хуста. Реконструкція музею лісу і сплаву на Чорній ріці триває. Про це повідомляють Закарпатський ОДА. Необхідні матеріали підрядник заготував і частину запланованих робіт уже виконав. Роботи виконуватимуть, поки дозволятимуть погодні умови, а наступного року вже їх продовжать. Нагадаємо, єдиний у Європі та один із двох у світі музей лісу і сплаву в Міжгірському районі, який належить Міністерству екології та природних ресурсів, зазнав значних пошкоджень під час катастрофічних паводків у 1998 році та 2001-му. В центрі села Данилово на пагорбі стоїть струнка дерев'яна двозрубна Миколаївська церква 1779 року. Вона наймолодша із четвірки відомих дерев'яних церков району, а зате найвища. Більше про стару святиню дивіться у сюжеті. Данилівська дерев'яна готична церква – наймолодша серед хуських святинь. Збудували її у 1779 році на вершечку пагорба. Висота церкви разом з гострим готичним шпилем – 35 метрів. Сьогодні вона – одна з найвищих дерев'яних церков в Україні. Тут збереглися лише 5 цих намісних ікон. Та й дуже погано се зберегли внизу, та й дві вверху. А це вже 12 праздників у році, та й апостолу поклав отець Віталій, цей золотарева поклав ці. Як розповідає пані Марія, зверху залишили ще місце для старозавітних апостолів. Частково збереглися розписи 1828 року. Хто їх автор, спеціалісти досі вагаються. Із розповідей старожилів, що це малював художник Корнмаєр. Він відомий був на той час на Закарпатті. Ну, а з Ужгорода приходить той із університету та каже, що не Корнмаєр, а якийсь Іван Теребельський. Особливість по цим іконам є, що там у самому кутку з того боку і з того боку натюрморт намальований. Таке у церквах мало де є. Та хто б їх не малював, підвищена вологість у храмі знищила майже весь розпис. Оригінальні тут також царські ворота. Це царські ворота із тих часів, воно вирізблене з дерева, просто покрите позолотом, так це зберігає. Бачите, там той престол, висічений із каменя і закопаною землю. Такі престоли, каже пані Марія, в той час робили в усіх дерев'яних церквах, так само, як і священиків ховали біля церков. Останній греко-католицький священник, який правив у дерев'яній Свято-Миколаївській церкві, отець Азарій, похований на задньому дворі храму. Його у свій час замордували за те, що він не хотів прийняти православ'я. З того часу через аварійність приміщення богослужіння припинились, а після реставрації поновлювались. Та сьогодні громада цієї церкви досить маленька – 12-15 чоловік. Зазвичай сюди приходять туристи, аби поближче познайомитись з мармуроською готикою. У Мукачеві відбувся 20-й ювілейний турнір із греко-римської боротьби імені Михайла Токаря. Участь у ньому взяли представники 10 країн світу. Змагання ж, що стартували 17 листопада, зібрали рекордну кількість спортсменів. Деталі у сюжеті. Вихідними у Мукачеві пройшов ювілейний 20-й міжнародний турнір, присвячений першому президенту Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Михайлові Токарю. Турнір присвячений першому президенту Закарпатської федерації Токарю Михайлу Івановичу. Він засновник Закарпатської області, він об'єднав наш вид спорту Закарпатської області. Це один із сильніших турнірів у нас на Україні, де збираються дуже багато стран. Сюди привозять не новичків, тільки дітей, які вже пройшли певну підготовку. В цих змаганнях беруть участь молодші юнаки. Молодші юнаки і кадети. Кадети вік 2001-2002 і 2003-2005. Для участі у турнірі імені Михайла Токаря приїхали учасники із 10 країн світу та з усіх куточків України. Цей турнір у колі спортсменів вважається одним із найпрестижніших. Турнір дуже хороший, міжнародний, приїхало багато стран. Ну, мені подобалась організація, і я зайняв перше місце на цьому турнірі. Я зайняв третє місце, ну, і отримав більше досвіду. Я програв в полуфіналі мальчику з берега, тому що у нього більше сили, і все, в принципі. Сергій Мулейко, бронзовий призер Олімпійських ігор в Атланті, привіз на турнір 4 команди. У результаті серед його підопічних 6 чемпіонів, 2 срібні та 2 бронзові призери. Різносторонні спортсмени були з різних стран. Можна було поборотися, можна було для себе щось нове, побачити свої помилки, що нічого не вистачає, на чому треба працювати. Турнір вийшов дуже представительний.
И ребята получили огромную пользу для подготовки на будущий год к чемпионату мира, к чемпионату Европы. Переможців нагороджували після проведення фінальних боїв. Учасники відзначили, конкуренція за призові місця була чималою. Олег, один із призерів, каже, цей турнір йому надав ще більше досвіду та впевненості. А зараз має чим пишатися. Він переможець. Я виграв перше місце на цьому турнірі. Звісно ж, було важко, але мені... Я зміг це зробити. Я на цьому турнірі вже багато разів завойовував медаль. Тричі. Зараз тільки перший раз став першим. Сильний турнір. Це один з найсильніших турнірів в Україні. І, звісно, стати тут чемпіоном – це досить престижний турнір. Для мене було дуже тяжко виграти перше місце. Змагання мені дуже сподобалися. Греко-римська боротьба – один із найпопулярніших видів спорту, а все через те, що юнаки тут навчаються дисципліні, порядку, самоконтролю та набираються мужності, сміливості та відваги. Вже наступного року спортсмени знову з'їдуться до Мукачева, аби взяти участь у престижному міжнародному турнірі з греко-римської боротьби. У Перечині відбулися всеукраїнські змагання із танцю. Учасники приїхали з різних куточків країни. На перемогу сподівалися усі. Та хто ж виборов першість? Дивіться далі. На паркеті кілька десятків пар. Танцюристи різних вікових категорій та професійних навиків приїхали позмагатися за першість у всеукраїнських змаганнях танцю. Ті змагання ми вже проводимо 9-й раз. Всеукраїнські змагання. Змагаються спортсмени від малих до категорії, тобто вікових, до дорослих. Мета – це популяризація спортивного танцю в Закарпатській області, щоб наші діти займалися і розвивалися. Очікування у всіх на перемогу, а також прагнуть показати свою майстерність, зокрема в улюблених танцях ча-ча-ча та вальс. Для мене це задоволення і що можливість щось показати. А для мене це теж можливість щось показати у собі. Ну, лучше, надіємося і пробуємо. Показати на все, що ми здатні, і викластись на повну, щоб отримати хороші результати. Хлопці у смокінгах, сорочках, дівчата одягнені в оригінальні сукні, у них цікаві зачіски та яскравий макіяж. Це важливо, розповідає танцюристка з Ужгороду. А от основне у парі – відчувати один одного. Триматися, дружити, спілкуватися між собою. Перше – це спокійним бути і це… Якби розчитувати, що все справиться. Ну а Юлія нині танцює соло. Її партнер захворів. Учасниця з Перечина впевнена, представить рідне місто гідно. Танці будуть латиноамериканські. Самба, ча-ча-ча і джайв. Я себе налаштувала, щоб виграти призові місця перші. Офіційне відкриття всеукраїнського змагання з танцювального спорту «Кубок Перечин-2018» стартувало. Згодом пари злились у ніжному танці. Всім учасникам бажаю перемоги, судівські колеги бути об'єктивними і обережними. І ще вітаю вас на Закарпатті. Танцювали вальс, танго, чачу, тобто європейську та латиноамериканську програму. Оцінювали осанку, майстерність, музикальність, плавність юних танцюристів, суворі журі, відомі хореографи. Хороші діти, хороші рівні на Закарпатті, ну і є ще з інших областей, зокрема львівські пари. Так що сподіваюся, що конкуренція буде хороша. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі завтра? Дивіться далі. Смерть прикордонника, подробиці трагедії, дерев'яними церквами Хущини, пам'ятки архітектури. На цьому у мене все. Дякую за увагу і за те, що довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі.